Завів дитинку – опт. Завів тваринку – опт. Мучать шмарклі – опт. Маєш бабусю – опт. Спиш на роботі – опт. Не спиш на роботі – опт. Якщо худнеш – опт. Якщо закохався – опт. В метро є опт для всіх історій, тому що опт тепер з трьох одиниць. Метро – опт для всіх.